Миколаєвець Семен Кашенцев ретельно спостерігає за всіма подіями, які відбуваються на сході України. Особливо його увага була прикута до бойових дій на території Донецького аеропорту. Ще пак, там були військові 79-ї окремої аеромобільної бригади. Тому що мені подобається їхня тактика, їхня робота і їхня боротьба за аеропорт. А ви слідили за собою? Я все время сліжу. Ой, простите. Мені їх жалко. За що б'ються ребята? Семен Олександрович народився в Астраханській області, селище Каспійське. Йому було всього 11 років, коли почалась Велика Вітчизняна війна. Батька забрали на фронт одразу, старшого брата – рік по тому. Годувати родину довелось маленькому Семену. Він став відповідальним за маму та трьох молодших братів та сестру. Отець був рибаком, і я взяв його лодку, сеті і на Каспійському морі ловив рибу. В то время некому было рыбу ловить, так она на берег лезла. Сети только что поставил, вот, например, каждая сеть 30-40 метров, каждая сеть. А я их 25-30 штук выставлял. В море Семен почав виходити з 7 років. Вперше на судні батько опинився хитрістю. Заховався в трюмі біля троса для якоря. На очі дорослим показався вже, коли були далеко в морі. И таким путем я стал тоже рыбаком. Там, когда я вылез оттуда, все попадали. Через вік на фронт Семен не потрапив. Втім, для фронту працював багато і важко. Човен, на якому він чи не щодня виходив в море, вміщував до 7 центнерів риби. Кожен день я 5-6-3 центнера привозив і все здавали на рибозавод для фронту. Понимаете? Все это для фронта, и у нас даже нам выдавали рулоны, как трамвайные билеты. И там написано мука, крупа, там разные, да, масло, хлеб, соль в этих рулонах. А деньги, которые нам еще положены были, приехала к нам делегация и говорит, вот так, хлопцы. Значит, вы можете прожить на своих продуктах. А денежки, давайте мы вам дадим облигации, а вы нам деньги отдадите. Продовжив він рибний промисел і по закінченні війни. В 50-му році додому принесли повістку в армію. Втім, хлопець її не отримав, був в морі. Через рік ще одна повістка. Я приїжджаю і мене зустрічає райвоєнкомат, і воєнком мені заявляє: ну как, дезертир? Да. Вы знаете, что вы нарушили законы, что не явились на призывную? Я говорю, знаю. А почему вы не приехали? А от нас она километров 80 районная. Во-первых, не на чем приехать. В колхозе только одна машина грузовая. И та поломана. Понимаете? Попутных нигде нет в селе. Село называлось Бирюзяк. Понимаете? И вот я, значит, ему объясняю вот это. Никакого ничего. Но я, когда прежде чем ехать, я взял, мне написали справку. Ця довідка врятувала хлопця від доволі суворих законів того часу. Враховуючи те, що Семен був добре знайомий з морем, його відправили служити на Балтійський флот до Ленінграду. Каждый, кто какое изъявил желание, на то и учился. Я, значит, пошел на штурманское. Почему? Потому что мне море известно, лодки известны. Как лодцию, это самое, лодцию известно. Півроку навчання Семена направили на корабель, завданням екіпажу якого було тралити міни часів Другої світової. Протягом 4 років служби Семена Кашенцева було знищено понад 300 одиниць вибухових пристроїв у берегів Польщі, Німеччини, Швеції, Латвії, Литви, Фінляндії та Данії. Саме за це в 61-му році Семен Олександрович отримав статус учасника бойових дій. Но від тралити міни мы все время постоянно находились, понимаете, и днем, и ночью, не выключая двигатели. Вот. И мины такие, что
есть гальваноударные, то тут 4 у них. Это самое. Потом есть магнитные, которые может корабль сильно большой. Магнит, она стоит на якоре внизу. И там корабль надошел на дне ее, у нее срабатывает магнит, она отходит и догоняет корабль. Понимаете? И взрывает. А мины по полтонны каждая. Представляете, что делалось? Потом такие мины звуковые. Это на шум винтов. Идет корабль, значит, шум винтов появился. У нее срабатывает ЧК и тоже ударяется, тоже взрывает корабль. Після служби в армії Семен Кашенцов нетривалий час працював на заготівлі лісу, а потім поїхав на Донбас відновлювати шахти. В нашому місті опинився випадково, поїхав підтримати друга, який планував одружуватись. Втім, цього разу одружився саме Семен. Дали телеграму батьки, батька приїхав. Хто тут такое заходить, хто тут такое сумасшедший, откуда він явився? Ну, когда узнал мои разговоры, мое намерение. Ну и, значит, собрали консилиум, все, там у них родни, сами все, все гречки. Фамилия их не гречка, а я Кашенцев. И говорит, ну раз, гречка и каша, это ж вместе должны быть. И все. В общем, отец уговорил всех родственников и сыграли там небольшую свадьбу. Молоде подружжя ще рік жило на Донбасі, а потім приїхали до Миколаєва. Тут Семен Олександрович обрав професію, яка пов'язана з морем. Довгі роки працював на суднобудівному заводі «Океан». Семен Олександрович з сумом і болем дивиться новини із зони проведення антитерористичної операції. Сам неодноразово допомагав грошима на ремонт військової техніки. А тепер вирішив хоч якось підтримати моральний дух бійців. Подарував хлопцям з 2-го батальйону 79-ї окремої аеромобільної бригади «Баян». А до нього ще й самовчитель. І для ветерана, і для сучасних військових спілкування вийшло зворушливим і запам'ятається надовго. Сержант Ігор Назаренко залюбки бере участь у подібних зустрічах. Десантник у третьому поколінні, патріот України. Він рік тому зібрав речі і вирушив до військомату, коли його молодшій дитині було всього 10 днів. Я просто забрався, уїхав, жені не сказав, куди, як. Потім вже все узналось, понятно. Потім все стало явним, коли-то все становиться явним. От я патріот. Единственное, что меня толкнуло на это, агрессия путинская, не я пришел на их землю, и не я начал делить и устраивать дележку государства. Украина является суверенным, незалежною державою. Спілкування з представниками старшого покоління для нього – ще один шанс дізнатись більше про події минулих років, можливість отримати додатковий досвід. Немножко другая война. Очень много технологий. То есть война, которая была у них, это не война, которая является сейчас. А дух? Война. Дух. Вот это всегда. Дух воина, он как и с мечом бегает, так и под градами жить. Он живет в наших сердцах. Кто рожден воином, у кого предки воїни, тот все равно будет воином. Ігор впевнений, що зайвим музичний інструмент в бригаді не буде. Тим більше, що серед військових є фахівці, які змогли опанувати баян. Я гармошку передам. У нас є спеціаліст большої бригади, Іван Іванович. Иван Иванович зовут его, вот я ему лично сегодня передам, там есть хороший пассивник, как учиться. Я думаю, он освоит.